Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Б'є жінок та втікає. У Дніпрі розшукують зловмисника. Вже є його фоторобот. 1 мільярд гривень на аеропорт у Дніпрі. Чи встигнуть освоїти державні кошти вчасно? Ремонт внутрішньоквартальних доріг у Дніпрі. Бюджетним коштом оновили покриття поблизу сотні будинків. І день села, і день працівників сільського господарства. Як гуляли у Ниві Трудовій. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Б'є жінок та втікає. У Дніпрі в Амурно-Нижньодніпровському районі з 7 по 15 листопада зафіксовано 6 нападів на жінок. Невідомий чоловік ударяв їх по обличчю та збігав. За описом потерпілих, нападнику від 25 до 30 років, зріст 175 см, худорлявої статури, волосся темно-русяве, довге. Якщо ви бачили зловмисника, повідомте до поліції за номером 102. Злочини скоєно в районі місця злочину жінок, вони йдуть додому, підбігає невідомий, б'є один раз в обличчя і тікає з місця скоєння правопорушення. На теперішній час порушене кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 КК України «Хуліганство». У держбюджеті на 2020 рік на будівництво міжнародного аеропорту у Дніпрі закладено 1 мільярд гривень. За ці кошти планують збудувати нову злітну смугу та радіомаякову систему. Звести термінал обіцяє харківський інвестор Олександр Ярославський, депутат Дніпровської міськради, член постійної комісії з питань будівництва та архітектури Олександр Сирота, зазначив. У ті строки, які визначають для реалізації проєкту, можна не вкластися. Причина – це бюджетне фінансування і кожний платіж під контролем. То, что мы все имеем негативный опыт строительства всех бюджетных объектов у нас в городе, ну и, наверное, в целом по стране происходит то же самое, то есть большие опасения. Не хочется, чтобы мы на эти два года остались вообще без аэропорта. Верховна Рада ухвалила держбюджет на 2020 рік. Центральна влада підкреслює, що він реалістичний і збалансований і дасть можливість спокійно розпочати рік. Чи саме таким сприймають головний кошторис країни на місцях і що після ухвалення фінансового документа матиме місто Дніпро? Розкаже заступник міського голови Володимир Міллер. Він зараз з нами у студії. Вітаю, Володимире Володимировичу. Тож, ви наголосили на тому, що держбюджет 2020 матиме для Дніпра два сценарії – катастрофічний та дуже поганий. Що ви мали на увазі та розкажіть детальніше, чому ви так вважаєте? Ну, це, на мою думку, було в п'ятницю, коли ми ще не розуміли, яка судьба буде у постанови номер 822, яка підвищувала зарплату вчителів в півтора рази. Фінансування цього підвищення не було закладено ні в державному бюджеті, ні місцеве самоврядування також не може профінансувати ці великі витрати, бо це дуже великі кошти і міста з ними самотужки не справляться. Але в п'ятницю постанова 822 була відмінна, відтермінована до 2021 року, тому сценарій наразі не катастрофічний, а дуже поганий. І ось чому. Тому що ні освітня, ні медична субвенція, навіть з урахуванням відміни 822 постанови, вони не відповідають нашим витратам на цій базовій галузі, це освіта та медицина. Вони фінансуються з двох джерел, це державний бюджет і місцевий бюджет. Так ось того, то джерело, яке дає нам державний бюджет, його не вистачає на ці базові галузі. Чому не вистачає освіти? Навіть тот факт, що відмінили 822 постанову, він на 100% нам не облегшує життя. Тому що ПТУ залишилося у нас на фінансуванні, і ми не бачимо якоїсь перспективи цього вирішення питання. Тому що ті субвенції, які зараз є додатково в цьому в питанні фінансування освіти державою визначені, але вони не розподілені, і ми, як завжди, хвилюємося, що до нас ці кошти не добігуть. Тому що по медицині ми взагалі маємо тільки субвенцію на перший квартал 200 мільйонів гривень, це навіть на зарплату не вистачить. А як буде жити медицина в другий, третій, четвертий квартал, ми не розуміємо навіть взагалі.
Тому хвилюємось, тому дуже поганий сценарій. Це не кажучи про реверсну дотацію, про невирішеність питання середньострокових позик, це не кажучи про відсутність фінансування, різниці в тарифах на енергоресурси. Це більш такі, трошки менші питання, ніж субвенція на освіту та медицину, але вони в сукупності нам створюють дикий дискомфорт фінансовий. Тож, а як ви будете вирішувати ці питання? А дивіться, у нас є такий бюджет розвитку, це наші власні кошти, які ми не спрямовуємо на соціальну сферу, а ми спрямовуємо на житлово-комунальне господарство. Це дороги, це шляхи, автошляхи, це під'їзди, це житлові будинки, і вивіз сміття, прибирання вулиць, їх ремонт. І цих коштів в нас десь 3-3,5 мільярди. Але якщо відрахувати, скільки ми погашаємо відсотків та кредитів, якщо відрахувати кошти, які ми тим чи іншим чином фінансуємо делеговані держави повноваженням, в нас залишається десь 2 мільярди. Якщо б не відмінили постанову 822, то ми всі ці 2 мільярди скерували б на освіту та медицину, і в нас би в місті не залишилось б ні копійки на ті завдання, які перед нами ставлять громадяни. Але якщо 822 таки відмінили, трошки в нас життя буде покраще, але залишиться мільярд, нам тільки на такі обслуговуючі процеси, прибирання та ремонти, десь близько освітлення дерева, десь близько 1,5 мільярда ми витрачаємо. Тому нам навіть на ці базові процеси коштів буде дуже мало. Коли депутати Дніпра планують прийняти міський бюджет на наступний рік, та чим він буде відрізнятися від минулого? 4 грудня ми його приймемо, а відрізнятися він буде саме тим, що в нас коштів на власних коштів на розвиток міста буде набагато менше, ніж попередні роки, і тим, що в нас медична галузь взагалі підвішена на незрозумілий гачок, і ми сподіваємось на здоровий глузд нашої центральної влади, яка впродовж першого кварталу, на який в нас є кошти, вирішить якось, в якому напрямку буде в подальшому розвиватися ця галузь. У держбюджеті заклали 1 мільярд гривень на будівництво аеропорту у Дніпрі. Тож певний плюс все ж таки в бюджеті є. Так. Це великий плюс, і ми дуже сподіваємось, що в нашої центральної влади вистачить політичної волі та коштів, щоб це фінансування продовжити, а не зупинити на цьому мільярді, побудувати половину і залишити недобудованим цей проєкт. Дякуємо вам, Володимир Володимировичу, а ми продовжуємо наш випуск новин. $150 мільйонів саме стільки у 2019-му витратили на ремонт внутрішньоквартальних доріг у Дніпрі. Бюджетним коштом оновили покриття поблизу сотні будинків, паралельно ремонтували вуличне освітлення та проводили озеленення території. Жанні Іванівні 80 років. Проживає на проспекті Олександра Поля 24 вже 35 років. Каже, такого ремонту ніколи не було. Ями латали, а асфальт повністю не міняли. Жінка неодноразово зверталась до ЖЕКу з проханням відремонтувати дороги у дворі. Каже, була здивована, коли асфальт дійсно почали міняти. Ми такі щасливі, що ви знаєте, от заходиш во двор і улыбка появляється, тому що настільки красиво, настільки після всього, що було. На асфальтування доріг на проспекті Поля 22, 24 та 26 витратили $6 мільйонів. Крім цього, виконали ревізію зливової мережі, відремонтували освітлення. У планах – омолодження дерев. На проспекті Поля 94, 94А, 98, 100 і 102 – роботи із жовтня. Та вже добігають кінця. На зазначеній ділянці буде виконано поточний ремонт дорожнього покриття на площі 8 тисяч квадратних метрів, замінено тротуарного покриття 2,5 тисячі метрів квадратних та замінено бордюрне камінь приблизно 5,5 кілометрів. Зазначена ділянка десь орієнтовно 10 мільйонів буде коштувати. Роботи ще тривають. Ремонтники хочуть встигнути привести до ладу територію поблизу ще 10 багатоповерхівок. Сподіваються, погода цьому сприятиме. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Опора армії. Сьогодні, 18 листопада, в Україні вперше відзначають День сержанта Збройних сил України. У цей день дякуємо їм за мужність і героїзм у боротьбі за свободу і незалежність України. Нині сержант в українському війську – ключова ланка військового устрою. А сержантський колектив – кістяк будь-якого бойового підрозділу. Зарплата не маленька. Я вам хочу чесно сказати, приходите, служите на сержанта. Он 93-й завжди набирає.
будет и уважение, будет, но все равно маловато, хочется побольше. Вот слышали, что действующая влада так быстро приняла бюджет на 2020 год, и вроде там неплохо заложила на армию 5% ВВП. Ну посмотрим, что оно будет. Рада ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів України започаткувала традицію виїзних засідань у регіонах. Наразі дісталася Дніпра. Говорили про нагальні проблеми атовців та шляхи їх вирішення. Деталі у наступному сюжеті. Голова обласної асоціації об'єднання учасників АТО Іван Начовний каже, виїзне засідання дозволить ветеранам зрозуміти, хто представляє їхні інтереси та до кого вони можуть звертатися. Ми хотіли показати, що таке Рада ветеранів, чому цей орган є легітимним, чим він опікується, якими проблемами учасників АТО, яка спільнота в неї входить. Кожен бажаючий, кожен присутній може задати питання Раді ветеранів, поспілкуватися особисто з її представниками з різних питань і винести для себе, побачивши, як цю Раду ветеранів, які питання вона обговорює, які люди в неї входять і що відбувається в ветеранській спільноті в Україні. У Раді ветеранів переконані, такі виїзні засідання допомагають налагодити співпрацю місцевих атошних організацій з державними органами влади. Крім того, це гарна нагода напряму задати питання, які хвилюють. Нами було прийнято рішення, щоб робити такі засідання не в Києві, а їздити по регіонам, тому що ближче до регіонів ти більш розумієш проблематику, з якою сталкуються ветеранів в той чи іншій області. Зокрема, на засіданні підняли питання виділення ветеранам АТО землі сільськогосподарського призначення. Минулого тижня Держгеокадастр підписав меморандум з Радою ветеранів і відтепер земельним питанням буде займатись представник атовців. Все, що відбувалося до сьогодення, було багато відмов ветеранам. Були там випадки, коли землю ці 2 гектара давали там десь на пустирях, якісь сміттєзвалищах. І ось для таких саме кроків і створена Рада ветеранів. В усіх регіонах проблеми атовців однакові – це медична і психологічна реабілітація, соціальні пільги та земельне питання. Олександр Філь, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». І День села, і День працівників сільського господарства. Подвійне свято відзначила Нивотрудівська об'єднана громада Апостолівського району. Для мешканців та гостей влаштували святковий концерт та частували смачними стравами. Найкращим трудівникам – дипломи і грошові винагороди. На урочистостях побувала наша Яна Степаненко. Анатолій Васильович у сільському господарстві 4 десятки років. Він електромеханік з автотракторного обладнання. Каже, це свято для нього особливе. Ми кожен рік його празднуємо. Ну і по рішенню нашого начальства вони винагороду видають, хто заслужив, хто що. Ну, сьогодні мені було дуже приємно отримати грамоту і грошову винагороду. У День працівників сільського господарства голова Ниви Трудівської порівнює минуле із сьогоденням. Переконаний, пишатися є чим. Амбулаторію зробили, школу зробили, вільну школу. Учора тільки підключили, вчора до Дня працівників сільського господарства, 4 населених пункти освітлення. Тож в нашій громаді зараз всі населені пункти з вуличним освітленням. Вчителька Наталія Мукієнко живе у Ниві Трудовій 30 років. Каже, люди тут надзвичайно щирі й добрі. Завжди готові прийти на допомогу один одному. Тут люди живуть милосердні і добрі. Сьогодні це дуже велика рідкість. Ну і користуючись випадком, хочу привітати всіх своїх односельців від імені всіх вчителів Нивотрудівської школи, від імені директора школи, побажати їм щасливого життя, міцного здоров'я. Нікуди не виїжджати, залишатись на нашій рідній Нивотрудівській землі. Щоб особисто нагородити кращих працівників сільського господарства, до Ниви Трудової завітав голова Ради директорів агрохолдингу КСД «Агро» меценат Сергій Касьянов. В житті любої людини має бути свято. І тому на сьогоднішній день наше професійне свято саме в листопаді. І ми кожного року створюємо, скажімо, такі умови, щоб люди почували себе, закінчився сезон, закінчилась робота основна. От як сьогодні нам прекрасна погода, прекрасний концерт і позитивні почуття. Кожного року працівники прагнуть бути кращими. Цього року це нові умови зберігання, сучасна
Сучасна техніка, нові культури, технології вирощування і багатоплідна праця людей. Яна Степаненко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Змагання на новеньких татамі. Цими вихідними у Кривому Розі відбувся чемпіонат міста із дзюдо. Приймав його ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Саме там Федерація дзюдо Дніпропетровської області облаштувала сучасний спортивний центр. Баталії ліцеїстів та студентів вишів бачила і знімальна група «Відкритого». Ліцеїст Єгор вперше потрапив у зал 3 роки тому. Спочатку спостерігав за процесом, сидячи на лаві. Потім і сам захопився дзюдо. Стверджує, на тренування приходить із задоволенням і не уявляє свого життя без цього виду спорту. Кожна схватка для мене як перша. Это не только грубая сила, это также и включение мозгов, потому что тебе надо понять, в какой момент уйти от захвата, в какой момент уйти от броска. Самому надо думать, как напасть на человека и не попасться на контратаку. Цими вихідними Кривий Ріг приймав чемпіонат міста із дзюдо. Змагання у новому спортзалі. Софія переконана, це ті умови, у яких мають займатися спортсмени, аби досягати вершин. Спортом, дуже важливо, мені це дуже подобається. Тут я чувствую, что это мое, и живу бой. Такі умови у ліцеї з посиленою фізичною підготовкою, де навчається понад 300 учнів. Нові татами, гантелі, штанги, тренажери, спортзал за 3 місяці облаштувала Федерація дзюдо Дніпропетровської області. Безусловно, розвиття спортивної інфраструктури є пріоритетом як обласної, так і міської влади. Я хотів би відмітити, що дзюдо Дніпропетровської області є пріоритетним видом спорту. За счет обласного бюджету обеспечивается работа областной детской спортивной школы, школы высшего спортивного мастерства, областного училища физической культуры и спорта. И с 2020 года будет работать Центр олимпийской подготовки под дзюдо. И очень приятно, что в этом лицее сегодня созданы условия для развития именно дзюдо. Чемпионами не народжуються, ними стають. І саме в таких маленьких залах починається шлях на спортивний олімп, наголосив віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кашляк. Открытие зала происходит не каждый день. Город Кривой Рог является, вообще сам Криворожский регион является одним из флагманов в развитии спорта. Тут очень много талантливых как спортсменов, как и тренеров. Мы решили, что нужно развивать дзюдо не только в Дніпропетровске, но и в Кривом Рогу. В новому спортзалі проходитимуть змагання із дзюдо, а також будуть тренуватися учні ліцею та студенти Кривбасу. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Кліматичні метаморфози. За останні 30 років температура повітря значно зросла, а погодні умови змінилися. Проте, незважаючи на глобальне потепління, на Дніпро насуваються морози. Холодне атмосферне повітря очікується вже починаючи з 20 листопада, а прихід справжньої зими вже в останні дні місяця. За останні, якщо брати в глобальному масштабі, сотні років температура змінюється, змінюється переважаючий напрямок циркуляції повітряних мас, змінюються умови, погодні умови піддаються більш різким змінам, і в тому числі і виникнення таких небезпечних і стихійних явищ теж в зв'язку з глобальним потеплінням і змінами клімату. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з відкритим.